В Олександрії 24 червня відбудеться всеукраїнський фестиваль ретроавтомобілів. Олександрійці на ретровиставці техніки представлять чимало цікавих експонатів. Добре відомий любителям гонок на виживання олександрійський гонщик Роман Жосан покаже на ретрозльоті свою гордість – старовинний автомобіль BMW 3-ї серії. З'явився цей автомобіль у мене ще десь в 2010 році. Вот, всегда так как-то хотел иметь какую-то старую технику, которая бы там со временем, ну, не то, что как бы представляла свою ценность, а вот именно участвовать на ретро-выставках тех же самых, и ну, так бы для души машина была. Вот, и как-то наткнулся один раз на объявление, созвонился с человеком, ну, приехал, когда увидел, ну, она, конечно, была немножко не чуть в хужем состоянии. Вот. Но когда увидел, уже понял, ну, это наша машина, надо ее любым способом ее взять. Автомобіль, за словами власника, зберігся досить непогано, особливо салон, оскільки попередній господар використовував BMW нечасто. Даний автомобіль не такий, звісно, і рідкісний по моделям BMW 3-ї серії. Вот. Ну, в наші дні в Україні вже їх, ну, я не встречал, допустим, может там в приблизительном состоянии, может и есть у кого-то, особо может никто не показывает, но данные модели в основном были такие народные, ходовые, их в основном использовали для повседневной езды, и ну, я не думаю, что там была такая цель их просто сохранять как коллекционный вариант. Після придбання своєї ретроавтівки Роман пофарбував деякі деталі, однак до кардинальних змін не вдавався. Для придбання оригінальних деталей BMW довелося вдатися до пошуку в мережі інтернет. Тут в основному рідні деталі. Кое-що там заказувалось з Германії, з eBay, кое-що десь по розборкам, тому що вже деяких деталей вже навіть Германія не випускає. Просто вот приходилось искать маленькие винтики, болтики или какие-то кнопочки. Они, ну, просто уникальные, другие не подберешь. Ну, вот поэтому по объявлениям сейчас в мире интернета то это более-менее развито. Раньше это было намного сложнее. Даже вплоть до того, что там с Америки приходилось, ну, заказывать. Автомобіль BMW 3-ї серії доволі маневрений. Палива він використовує не більше, ніж звичайні «Жигулі». Поскольку автомобіль не очень габаритний, на ньому, звісно, маневреність повыше, чем у более высшего класса автомобілей. Вот. По городу особенно, і так по расходу бензина в пределах 10 літрів идет расход. Вот. Комфортность, ну, к тем годам это, наверное, суперкомфортность. Сейчас есть чем сравнивать, поэтому ну, как бы невысокий класс комфортности. Но, тем не менее, как для меня, я просто люблю чуть более просторнее машины. Ну, для меня он так, ну, такая машинка просто где-то проскочить, проехать быстренько, оперативно, ну, то есть, или же так для души просто проехаться, ну, она легкая и маневренная. Роман любить свій старовинний автомобіль, тому що BMW – одна із його улюблених марок авто. Він говорить, що BMW – це душевний автомобіль, на якому приємно і проїхатися вулицями міста, і приїхати на ретро-виставку.